Прем'єра. Був обшук. Годинник знайшли у його речах. Максим вкрав? Я не крав годинник, чесне слово. Це провокація. Про затриманого Романа Дроздовського немає жодної інформації. Може, ви не той, за кого себе видаєте? Відпусти цього хлопця, інакше я тобі таке влаштую. В камеру його. Ти нахабний дівчисько. Таємниці. Сьогодні рівно о 18:00. Найкраще кіно на каналі «Україна».